23-річний Іван – переселенець із Донецька. Розповідає, у ніч з 4 на 5 листопада на вулиці Залізничній відпочивав разом із 5 знайомими та друзями. Раптово у компанії виникла сварка. У результаті запоріжця 1995 року народження поранили ножем у живіт. Іван каже, побачив поранення у знайомого і викликав швидку допомогу. На місце події приїхали й правоохоронці. Вони під'їхали з нами Потім під'їхала ще одна машина, але це була вже не поліцейська, це була ще з їх поліцейських. Вийшли без форми, були п'яні, браслети на руках були з клубу. Забрали мою дівчинку і мого друга в одну машину поліцейську везли. Потім під'їхала ще одна поліцейська машина, забрала, виходить, дівчинку і ще одного друга. Везли теж поліцейську на машині, а потім вже мене забрали останнього. Вони зі мною розмовляли, там були не у трезвому стані теж. Далі Івана доправили до Олександрівського відділення поліції. Чоловік каже, там п'яні правоохоронці почали його бити. Раз ударили мене у голову, після чого я нагнувся. Потім мене б'ють кулаком у грудину, я присів, тому що мені дихати не було трудно. І потім вони почали мене вже бити ногами. Після чого вони мені казали, що мене обістять, їх несло перегаром. І вони розмовляли зовсім не як поліцейські. А що вони від вас хотіли? Коли били, вони ж вам щось сказали? Щоб я признався, щоб це і був я. Тривало це, може, десь 12 часов до 3 часов ночі. Адвокатка Івана Олена Зелінська каже, коли приїхала до Олександрівського відділення поліції, у неї відбулося конфіденційне побачення з її підзахисним. Під час цього вона помітила низку неправомірних дій з боку правоохоронців. У співробітників поліції були матеріали про те, що на нього вказали. Тому в них були всі підстави затримати дану особу у порядку статті 208. Але чомусь цього наші стражі порядку не зробили. Не затримали. Затримали вони його, де юро не затримали, а де-факто затримали, що свідчить про незаконне позбавлення волі людини. Це стаття 146 Кримінального кодексу України. Олена Зелінська каже, викликала швидку і Івана доправили до 5-ї міської клінічної лікарні для надання допомоги і для ретельного медичного огляду. У чоловіка діагностували закриту травму грудної клітини, забій грудної клітини зліва, забій м'яких тканин лівої підочної ділянки, гематому нижньої повіки. Він боявся сказати жодного слова. Після того, як я йому пообіцяла, що я його не залишу, тому що він прям плакав і просив мене, що я вас дуже прошу, краще до в'язниці. Тільки не залишайте мене з цими особами. Я попросила роздягнутися, він зняв кофту, і я побачила, що в нього також садна на спині, а також гематоми. За фактом можливих неправомірних дій з боку працівників Олександрівського відділення поліції триває службове розслідування, повідомила Суспільному тимчасова виконувачка обов'язків речниці Національної поліції в області Вікторія Трустова. До Олександрівського відділення поліції Головного управління Національної поліції в Запорізькій області надійшло повідомлення про те, що до однієї з лікарень Запоріжжя госпіталізовано місцевого мешканця 1995 року народження. Працівники поліції встановили, що тілесні ушкодження він отримав від чоловіка 1997 року народження. Наразі слідчим Олександрівського відділення поліції фігуранту повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 1 статті 121, тобто умисне тяжке тілесне ушкодження Кримінального кодексу України. Санкцією статті передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 8 років. Триває досудове розслідування. Іван розповідає, що почувається вже ліпше, але ще турбує біль у грудях. Загалом на лікування чоловік витратив 2000 гривень. Його адвокатка звернулася до Державного бюро розслідувань України. Станом на сьогоднішній день мій підзахисний вже був допитаний в якості потерпілого слідчим Державного бюро розслідування, що вказує на те, що за нашою заявою внесено відомості все-таки до ЄРДР за частиною 2 статті 365 Кримінального кодексу, це перевищення службових повноважень службової особи. Маємо надію, що за таких обставин все-таки Державне бюро розслідування належним чином буде виконувати свої обов'язки. Дар'я Пасічник, Геннадій Корчененков, Владислав Киящук, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.